Більшість із майже 30 питань, винесені на розгляд 7-ї сесії міської ради, депутати розглянули швидко і без обговорень, адже, попередньо кажуть, розглядали на засіданнях депутатських комісій. Серед усього затверджено програми зайнятості населення і профілактики злочинності на 2021-2023 роки. Депутати проголосували за створення комунальних установ, міський плавальний басейн і фізкультурно-оздоровчий комплекс, колишній палац спорту на Європейській. Депутати проголосували за проведення конкурсу на посаду директора комунальної установи «Центр надання соціальних послуг», а також внесли зміни до міського бюджету тощо. Насамкінець сесії озвучено кілька депутатських запитів. Прошу надати інформацію стосовно завершення реконструкції житлового будинку по Житомирській, 45, та передачу в комунальну власність трьох квартир. І друга складова цього запиту – це які дії посадовими особами Бердичівського міськвиконкому вживали для того, щоб реконструкція була завершена. Це питання я задавав ще на попередніх скликаннях міської ради. І я думаю, що треба прискорити вирішення цього питання. Я хотів озвучити на звернення жителів м'ясокомбінату депутатський запит. Прошу передбачити роботи по підсипці грядування вулиць в районі м'ясокомбінату, а саме вулиця Котарівська, вулиця Варшавська, перший, другий провулок Варшавський, провулок Спартаківський, вулиця Василя Стуса, вулиця Лугова, вулиця Героїв Крут, вулиця Молодіжна, вулиця Робітнича, вулиця Чехова та вулиця 16 Квітня. Дякую. Є пропозиція додати вулицю Олімпійську. У мене усне звернення від жителів району молокозаводу та жителів Загребелля. Перше звернення стосується щодо налагодження руху автобусного маршруту номер 12, тому що автобус рухається, здійснюється маршрути не за графіком, і люди звернулися для того, щоб налагодити, щоб вони знали, як можна добратись до центру. Це в основному запит стосується літніх людей, які не мають власних автомобілів, але мають потребу вирішення своїх питань. І другий запит – це питання щодо встановлення сміттєвих бачків в районі Загребеля від фортеці до вулиці Олега Гнатуна. Там історична місцевість, але береги річки перетворились на смітник, і там немає жодного встановленого бачка для сміття. Прошу також вирішити це питання. Я просив би фахівцям виконкому і вас, Юрій, підтримувати, розглянути можливість вирішення, зокрема, слідчих питань, це завершення асфальтування кладовища по тих проєктах, які на сьогоднішній день розроблені, придбання екскаватора для водоканала, для аварійно-відновлених робіт, тому що кожен день 2-3 прорива, а працювати вже нема на чому, депутати самі бачили. І, відповідно, трактора для комунсервіса, для того, щоб могла працювати підмітальний агрегат, який на сьогоднішній день простоює і не використовується, а бідні дворники метуть мітлами. Просив би розглянути можливість підтримати. Дякую.